Щодня з Криму та східних областей надходять тривожні новини. В усіх на вустах запитання, як ситуація в країні позначиться на кожному з нас. По суті, ніяк. Закарпаття не відноситься до того ментального поясу, яке має якісь серйозні тяжіння до Росії, скажімо. Автономістських настроїв на сьогодні на Закарпатті явно поменшало. Хоча, звичайно, якщо би виникло питання автономного устрою України, то Закарпаття – це є окрема територія. Загроза війни стосується усіх. Закарпатські політологи, дипломати та дослідники громадської думки за круглим столом погоджуються. Географічне розташування Закарпаття не може залишити область осторонь подій в країні. Область, вона на такому перехресті і на самому форпості, десь на носі українського руху на захід. Тому ясно, все на нас дуже активно впливає і відображається із останніх цих подій. З точки зору геополітики, Україна – об'єкт зацікавленості не тільки Росії, а й багатьох інших держав, пояснює дипломат Олен Панов. Значна територія, кількість населення, природні ресурси та розташування на карті роблять державу уразливою. Її захист – завдання нової влади. Те, що відбувається на сьогодні, на превеликий жаль, можливо, думка контроверсійна, у нас сталася просто зміна системи централізованої корупції на систему децентралізованої корупції. Поки що нічого нового. Тобто, якщо все у нас працювало у суворій системі, то зараз все працює у суворій безсистемності. З цього країна не побудується. Аналітики роблять висновок, доки військові дії безпосередньо не торкнулися західного регіону, у кожного тут є час виробити власну громадянську позицію, зокрема, при остаточному встановленні нової влади на місцях.